12 років танцю. 12 років культовій радіостанції Kiss FM. Святкує вся країна. Привіт, ми Smart Apes. Приглашаємо всіх уже 6 декабря на всеукраїнське празднування 12-ліття любимої танцювальної радіостанції Kiss FM Girls Dance Party. Ждемо вас в Переяслав-Хмельницькому клубі «Адреналін». Паденці! Паденці! Kiss FM Girls Day Party 6 грудня. Kiss Peace Dance.